Дякую за представлення, дякую за можливість тут виступити. Є дві новини – хороша і погана. З якої починати? З поганої. Ні, логічно треба з хорошої, тому що хороша не з України, хороша з Австрії. Ви знаєте, там, як це сказати, да, вибори, да, вони заново як переголосовують президентські вибори, і кандидат від крайніх правих визнав, що він програв. Так що це, я думаю, є добре, хоча ще невідомо, як буде лівий кандидат себе поводити. В будь-якому випадку, очевидно, що президентська посада в Австрії, вона не є аж такою важливою, але з символічної точки зору перемога кандидата від правих, вона була б дійсно для... Тобто вона б свідчила про те, що популізм наростає в країнах Європейського Союзу. Тобто це така невелика хороша новина. Не дуже добра новина з України, бо в Україні виглядає так, що розгортається черговий скандал. І ви знаєте, що є втікач такий олігарх Ніщенка, який втік з України, проти нього розпочинається справа, і він захищається. Захищається він тим чином, що висуває обвинувачення на адресу президента і людей навколо президента. Причому я думаю, що дуже показово, де він дає ці, так би мовити, ну не свідчення, бо це не є юридично, а де він виступає з такими звинуваченнями. Він виступає на російському каналі «Росія-1». Він дав велике інтерв'ю для газети «Індепендент» у Британії. Газета «Індепендент» – відома газета, але не всі знають, що хто нею зараз володіє. А володіє нею російський олігарх Лебедєв, який є колишній кадебіст. От, тому я думаю, що тут не дивно, що саме з цих джерел ведеться атака проти президента. Хоча, на жаль, ми мусимо сказати, що звичайно, якби те, що відбувається в Україні, воно не завжди нам дає, і так як діє особливо наша влада, воно не завжди нам дає підстави для оптимізму. Як я бачу ситуацію? Перш ніж говорити про війну, тому що для того, щоб зрозуміти, що відбувається на війні, маємо розуміти якби загальні тенденції в Україні. Як я бачу ситуацію нині? Нинішні лідери країни, Порошенко, колишній прем'єр Яценюк, зараз Гройсман, інші, вони безумовно не є революціонерами і вони не є радикальними реформаторами. Тобто були сподівання на те, що там, після виборів президентських Порошенко отримав дуже великий кредит довіри. І ну, тоді, я пам'ятаю, був цей ентузіазм, як він виступав, що таке було враження, що ми маємо пишатися цим президентом. Вони не діють як, ані як революціонери, ані як радикальні реформатори. Це не є радикальні реформатори. В той же час ця нинішня верхівка, вона не може ігнорувати необхідні зміни. І Порошенко, очевидно, що він розуміє, що зміни треба робити, і він поступово деякі речі робить. Я б сказав так, що якщо ми подивимося на якийсь тренд, як рухається Україна, то цей тренд, він очевидний. Робляться речі. На жаль, ці реформи, вони робляться дуже повільно, зігзагоподібно, з відкатами, і існує величезний опір всередині самої системи. Причому цей опір, він практично є, він помітний всюди, і в судових органах, і в прокуратурі, і в парламенті. Тому я бачу ситуацію, я не кажу, що треба опускати руки, а навпаки, я думаю, що треба використовувати ту ситуацію, яка є зараз, а це ситуація все-таки відкритості. Це не те, що було за Януковича, який просто не чув ніколи, який затискав опозицію і робив те, що хоче робити. До чого це призвело, ми побачимо. Нинішня влада змушена слухати, і є можливості для того, щоб здійснювати цей тиск на владу. Тобто, як приклад, я навожу те, що відбулося з електронними деклараціями. Коли з одного боку громадські активісти, молоді депутати в парламенті, з різних фракцій, вони говорили, так, треба приймати зміни. Вони казали, що хтось блокує ці зміни. Зверталися за допомогою до наших європейських і західних партнерів. Ці тисли в свою чергу. І в результаті цього тиску наша влада і керівництво, вони зрештою прийняли рішення, що да, треба рухатися вперед. Так? Тобто Порошенко якийсь певний час він коливався, але потім він прийняв, сказав, да, запроваджуємо електронне декларування і процес
як би пішов. Ми отримали результати, доволі несподівані. Хоча, ну, ми ж знали, що крадуть, так? Тому в цьому несподіванки не було. Несподіванка, мабуть, була в обсягах і в тому, що деякі, ну, найбільші крикуни за демократію самі виявилися там доларовими мільйонерами, так? Ну, Пляшко, так, бідний, так? В бізнесі ніколи не працював, а виявилося, що у нього мільйон є готівки у валюти. Та звідки воно взялося? Тобто, очевидно, що на базі цього треба далі робити висновки. Ще раз, ситуація далеко не однозначна. Але я ж кажу, що такими от спільними зусиллями, значить, знизу від громадянського суспільства, від наших європейських партнерів, можна тиснути на владу, і влада тоді буде змушена щось робити. Її треба контролювати. От зараз цей процес. Він відбувається. Тобто, на відміну від того, що відбулося після помаранчевої революції, все-таки зараз немає ідеалізації, так? І тому є спроба контролювати те, що влада робить. Тепер, мені здається, що дуже важливо, є різні підходи, але дуже важливо уникнути, особливо в умовах війни, уникнути дестабілізації в країні. І зрозуміло, що в умовах складної економічної ситуації, непопулярних дій уряду, ми знаємо, наскільки впав рейтинг Народного фронту, у БПП дещо впав, хоча БПП лишається однією з основних сил в рейтингах, і ми знаємо, що в разі президентських виборів, то у нас двоє людей виходять в другий тур. Це Порошенко і Тимошенко. Так. Ну от вибирайте, так, хто з них кращий, хто з них гірший. Так, в разі парламентських виборів ми отримуємо більш-менш рівномірна якби група партій, які виходять на перший, там з невеличким відривом. Це «Батьківщина», це «Блок Порошенка», це «Самопоміч» і це, на жаль, «Опозиційний блок». Так, тобто в разі дострокових виборів, очевидна ситуація насправді, вона дасть прирост силам а – популістським, б – проросійським, як опозиційний блок. І тому, знову ж таки, за проведення дострокових виборів, зрозуміло, виступає «Батьківщина» і Тимошенко, за виступає опозиційний блок, проти, із зрозумілих причин, виступає блок Петра Порошенка і Народний фронт. Але в цій ситуації я все-таки вважав би, що іти зараз на дострокові вибори, не маючи якоїсь, от, не бачачи перспективи, що буде після того, буде дуже ризиковано. Тобто я думаю, що якраз сценарій дострокових виборів, він Москву, він очевидно задовольняє. Як українці ставляться до перспективи дострокових виборів? Ну тут якби думка українців, вона розкололася. Тому що приблизно навпіл, трохи більше не хоче дострокових виборів. Трохи менша частина хоче дострокових виборів. Так. Тобто, знаєте, коли українців питають, а ми проводимо багато опитувань, це фонд демократичної ініціативи, в якому я зараз теж працюю, і коли українців питають, чи ви підете на дострокові вибори, українці кажуть, так, підемо. Чи ви очікуєте, що нова Верховна Рада буде краща за нинішню? Відповідь – ні. І очевидно, що цим і пояснюється, чому українці тут немає, знаєте, от, бо Тимошенко закликає, давайте дострокові вибори. Оце і пояснює, що тут якби є розкол, так, серед українців, і далеко не всі, менше половини кажуть, що ми за дострокові вибори. Тому що українці все-таки вони можуть думати і прорахувати, і вони розуміють, що це буде дестабілізація ситуації. Так, щось я хотів тут додати, значить, вибори. Якщо ми, тобто таке, як так би мовити, загальне, нинішнє загальне тло ситуації, тобто я вважаю, що, знову ж таки, що виборів можна уникнути, але безумовно це не має бути виправданням для влади нічого не робити і сидіти і чекати наступних виборів. Ситуація може змінитися драматично. А, дивіться. Тимошенко хотіла вивести людей на вулиці у зв'язку з тарифами. Да, тарифи дійсно дуже сильно зросли. І
Але українці не вийшли. Так? Більше того, ви показували кадри, що тобто українцям складно, да? Більшість людей, звичайно, негативно все сприйняла це підвищення тарифів. Хоча, з іншого боку, і програма субсидій, вона доволі широка, вона багатьох людей охоплює. Але українці не вийшли, ну, принаймні зараз. А розрахунок Тимошенка був на те, Тимошенка, опозиційний блок, там є партія Рабіновича, їх розрахунок був на те, що вдасться розхитати ситуацію, вивести людей на вулиці. Особливо це було пов'язано з річницею Майдану. Цього не відбулося. Тобто, як я казав, ми пережили, да, цю третю річницю Майдану, не вдалося якоїсь такої потужної дестабілізації, були спроби, от, але я думаю, в цілому нам вдалося цього уникнути. Тепер я хотів би тоді безпосередньо перейти до теми, яка задекларована, війна, Мінськ і настрої українців. Отже, почну я з того, що зараз дуже часто Порошенку закидають, що от він обіцяв швидко закінчити війну, він цього не зробив. Я тут дотримуюся іншої думки. Тому що я думаю, Порошенко якраз він діяв правильно на початку, коли він був обраний президентом. Він спочатку оголосив перемир'я, там на тиждень, потім там продлили ще на 5 днів. Це робилося для Заходу. Бо Захід вимагав, що ну давайте там переговори, треба мирно. Тому він оголосив це, він це зробив. Потім, коли це не спрацювало, він дав наказ йти в наступ. І, в принципі, воно йшло так, як треба. Тобто, якщо ми там подивимося на карти, я думаю, що ви це знаєте, але зараз я ще раз покажу. Вона дуже наочна карта, тим більше, що це російська карта. Це російська карта, Крим вже зафарбований сірим. Але на кінець серпня 2014 року от була територія, яка контролювалася бойовиками. Да? Тобто Луганськ і Донецьк, вони вже були напівоточені. Так? Тобто Порошенка, в принципі, якби все йшло до цієї ліквідації. Тому абсолютно очевидно, що якби не було російського втручання регулярної армії, операція була завершена. І самі росіяни про це казали. І сепаратисти теж вони кричали: «Росія, допоможи, ведіть війська». Зрозуміло, що після того, як росіяни вдарили в тил під Іловайськом, да, вони ж цинічно, да, в тил просто вдарили, ситуація змінилася на фронті, армія тоді ще не була готова дати належну відсіч, і за тих умов довелося підписувати угоди, які називаються зараз «Мінськ-1». «Мінськ-1» В принципі, я зараз оцінюю таким чином, що там не було якихось таких, там було дуже аморфно все так розпливчато сформульовано. Головне, що оголошувалося перемир'я, для України дуже важливо, щоб у водах Мінськ-1 заборонялося застосування авіації. Тому що ми розуміємо, якби росіяни почали застосовувати авіацію, в Україні на той час не було чим протистояти. Тобто це було заборонено. І Мінськ-1, в принципі, там були дуже там налагодити інклюзивний діалог, такі, знаєте, достатньо розмиті речі. Там, в принципі, не було якихось особливо страшних речей. З Мінськом-2, звичайно, ситуація набагато складніша. Всі читали цей текст? Не читали, так? Да? Ну, якщо ви спробуєте почитати, я його читаю майже щодня, намагаюся, да, тому що зрозуміти, як там все це написано. Там це отак, да? Тобто там 13 пунктів, і найбільш, так би мовити, загрозливі, це навіть не самі ці пункти, а примітки там до пункту 11. Примітки. Да? Бо там написано, що Україна має зробити. Знову ж таки, Мінськ-2 – це угода, яка була вимушена, прийнята, бо тоді ми пам'ятаємо, що Путін якраз вів атаку на Дебальцево. І в Мінську-2, знову ж таки, є багато речей корисних для України, але є і небезпечні речі. Так, небезпечні речі – це так звана політична частина, це вимога надати
особливий статус цим територіям, які контролюють бойовики, і провести вибори на тих територіях. Так? Тобто це найбільш для нас невигідна частина. І зрозуміло, що коли Порошенко сам не підписував цю угоду, ми знаємо, що все це підписував Кучма. До речі, роль Кучми тут я в цілому оцінюю позитивно, як це не дивно, да? Я можу це пояснити потім, якщо буде питання. Але очевидно, що Порошенко узгоджував ці параметри з Меркель, з Ландом і Путіним. І тут можна чітко сказати, що Порошенко вийшов за межі своїх конституційних повноважень. Тому що він, як президент, не міг обіцяти, що парламент прийме ці конституційні зміни. А от що почалося далі? А далі почалася тяганина і гра. Гра всіх навколо цієї угоди. Ну, відомий вам Олександр Матиль, він взагалі каже, що Мінськ – це театр, де кожен грає свою роль. Для українців, звичайно, дуже важливо, що санкції, які прийняв Європейський Союз, які продовжуються на кожні півроку, вони прив'язані до повного виконання Мінських домовленостей. А повне виконання Мінських домовленостей – це вивід російських військ і, зрештою, це передача кордону під український контроль. Тобто, якщо цього не буде, то тоді і санкції мають діяти кожні півроку. Якщо, звичайно, до влади не прийдуть Ле Пен, там, Штайнмайер і так далі, і так далі. Тобто, бо тут є політична воля. В той же час Україна, попри всю критику, бо ми ж любимо дуже критикувати, кричати, що зрада, так? Але попри це зради на даний момент не відбулося. Тобто, насправді, Україна зараз по Мінським угодам принципово нічого не здала. Особливий статус. Не прийнято конституційні зміни. Вибори. Україна нічого не робила тут, не прийняла ніякого закону. Тобто, Україна тут тягне. І Порошенко якраз зараз, йому вдається це перекласти відповідальність на парламент. Тобто Порошенко виступає якби перед Заходом в ролі, значить, доброго, а парламент український в ролі поганого. Так? Тобто Порошенко каже, ну я ж хотів, я цей, але ну, бачите, там в парламенті не хочуть приймати, тому що бойовики стріляються, який же тоді може бути політичний діалог. Тобто поки що на даний момент якихось здачі принципових моментів не відбулося. Ми не знаємо, що буде далі. Так? Тобто я не виключаю, тобто проблема полягає в тому, що ви знаєте, що на Заході існують дуже потужні сили, які хочуть санкції або знімати, або пом'якшувати. Так? І тоді постає питання, чи треба нам іти на якісь поступки в прийнятті оцих от політичних змін, для того, щоб Захід все-таки продовжував ці санкції. Чи можемо ми на них йти на ці поступки, чи ми не можемо йти на ці поступки. І тут є різні думки, тобто не треба забігати наперед. Зараз здавалося вже, що все ясно, що санкції будуть продовжені. Тому що Росія своїми діями в Алеппо, вона показала, що з нею домовлятися неможливо. І Путін якби підіграв фактично Україну. І парламентська асамблея Ради Європи, вона прийняла дуже і дуже позитивні, несподівано позитивні формулювання для України. Тому що в двох резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи вперше сказано, що є російські війська в Україні і що росіяни ведуть війну в Україні. Вперше. А до того це був конфлікт в Україні. Так? Ну, ми ж знаємо, що толерантне суспільство дуже на Заході, вони не хочуть гострих якихось речей. І тому про це говорить конфлікт в Україні, Ukrainian crisis. Отже, в резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи вперше, це було в жовтні, так, дві резолюції, і вперше було вжито оці дуже-дуже різкі формулювання. І тому здавалося, що ну, вже санкціям все вирішено. І тут перемога Трампа. Да? Значить, знову ж таки, якісь додаткові фактори, знову ж таки, ми не знаємо, як Трамп буде себе поводити, бо тенденції дуже
складні і неоднозначні. В усякому разі, останній візит президента Обами до Європи, він якраз наголошував на тому, що санкції треба продовжувати. Він домовлявся з Меркель про продовження санкцій. Тобто, якби загальна установка на продовження санкцій. Але рішення буде прийматися 17 грудня на саміті голів Європейського Союзу. Ми будемо сподіватися, що санкції будуть продовжені. Так? І вони будуть продовжені, очевидно, на півроку. А от що буде далі, ми не знаємо. Може, дійсно від України почнуть знову вимагати. А давайте там приймайте конституційні зміни. Ну це ніхто не прийме, тому що для цього потрібно 2/3 голосів в парламенті. Порошенко не має цих 2/3. Він може сказати, я хочу парламент у нас, ну, бачите, демократія не хоче. Законом про вибори на окупованих територіях теж ситуація виглядає складніше. Бо на Заході кажуть, що ми розуміємо, що там вибори зараз не можна проводити, але ви прийміть закон. Прийміть закон про вибори, і тоді ми скажемо, що Україна виконує свою частину. А якщо ви закон не будете приймати, ну нам важко тоді лобіювати продовження санкцій, тому що закону такого немає. Ну, знову ж таки, 226 голосів набрати набагато легше, ніж 2/3. І теоретично це можна уявити собі таку ситуацію. Однак це буде означати, я думаю, політичну дестабілізацію, і це за нинішніх умов дуже невигідно для Порошенка. Тому що і у нього, власне, немає аргументів для того, щоб сказати, ну, на фронті стріляють, полонених не обмінюються, застосовують важку зброю. А з чим виходити? Який закон про вибори? І тут якраз українці... українці, вони розуміють, що де відбувається. Зараз я знайду слайд-шоу. Слайд-шоу. Єс. Значить, це питання, як українці ставляться до того, як можна вирішити ситуацію на Донбасі. Нижня – це військова перемога. Так? Ви бачите, що це меншість людей. І це абсолютно очевидно. Тому що насправді очевидно, що у нас є люди, які патріотично настроєні, в тому числі і військові на фронті, да, які кажуть, дайте нам наказ, ми підемо вперед. Ми підемо, ми звільнимо. На жаль, це не є реалістично. Так? І, звичайно, це не користується підтримкою суспільства. Далі у нас є група десь, бачите, трохи більше 20%. І це група, яка готова до компромісів будь-якою ціною. Тобто, насправді, 20% кажуть, що нам потрібний мир, неважливо, що там буде, як там буде, які умови. Тобто, насправді, це потенційно, це може експлуатуватися, ці 20% – це люди, які будуть дослухатися до російської позиції. І, в принципі, ми побачимо по інших опитуваннях, що десь 20% українців, вони продовжують якби мислити оцими категоріями дружби з Росією. Такі люди є. 20%. Але більше половини кажуть, що ми готові до компромісів, але не будь-якою ціною. Не будь-якою ціною. Тобто така думка домінує. А тепер давайте, як же українці, що вони готові прийняти, що вони не готові прийняти. Значить, дивіться, українцям ставлять питання, що потрібно для того, щоб досягти миру на Донбасі. І отут, значить, написано, скажімо, ті речі, які там пропонують, скажімо, в тому числі з боку Росії. Ну, наприклад, влаштувати федеративний устрій в Україні. Всього-навсього 7%. Так, дати російській мові статус другої держави – 11%. Відмовитися від членства в НАТО – 7%. Тобто українці якраз розуміють, що те, що від нас вимагає Путін, воно насправді не приведе до миру. Все це гра. І тому 40% українців, вони кажуть, що тільки треба тиск на Росію через санкції.
ще там скільки у нас вважає відновити нормальне життя на території України, 27%. Тобто оце є два моменти. Тобто українці розуміють, що ці вимоги, яких вимагає Путін від нас, вони насправді до миру не приведуть. І нарешті, як ставляться українці до цього, щоб надати якийсь там особливий статус ДНР, ЛНР. Знову ж таки, ви бачите, що тут ситуація десь, тут немає слів особливий статус, але є опція, що да, ці території повертаються під контроль України, але мають розширені права. І тут майже 25%. Так? Але майже половина каже, ні, хлопці. Все має бути так, як воно було. Да, якщо є децентралізація, вона стосується всіх регіонів. Але ніякого особливого статусу давати там Донбасу чи ДНР, ЛНР, ЛНР не можна. І нарешті, що українці думають про вибори на окупованій території? Ну от цифра 43%. Це найбільша опція. Номер один каже, що взагалі вибори в найближчий час неможливі. Ну і ми з вами чудово розуміємо, які можуть бути вибори, якщо там стоять кримінально озброєні люди, озброєні Росії, якщо там російські спецслужби, ну які вибори можуть бути, правда? Але Захід хоче. Поки що, ще раз кажу, що зараз на даний момент українській дипломації вдалося уникнути якихось різких рухів і відбитися, відкараскатися від цього. Тобто, якщо санкції зараз будуть продовжені, можна вважати, що ми з цим завданням справилися. Насправді ми з вами розуміємо, що звичайно. Що оця міжнародна підтримка, яка має бути до України, і на яку ми всі очікували і продовжуємо очікувати, насправді це все дуже непросто. І ви це розумієте, що в кожній країні є російське лобі, яке дуже активно працює. Ну от для прикладу я покажу стару. Це резолюція 2014 року. Це резолюція за територіальну цілісність України. Так, це березень 2014 року. Значить, що важливо, що в резолюції абстрактно сказано за територіальну цілісність України. Там немає слів Крим і нема слів Росія. І це зробили спеціально для того, щоб якомога більше стран, якщо Росія не згадана, більше ймовірніше, що більшість країн це підтримує. Тому дійсно 100 країн зеленим кольором, так, вони підтримали цю резолюцію. Ну, хто виступив проти, ви теж знаєте. Тобто Куба, Венесуела, Болівія, Нікарагуа, Сирія, Судан, Зімбабве, Північна Корея, Білорусь і Вірменія, на жаль. Так? 11 країн. Тобто, ну, взагалі цей список країн, він є дуже-дуже показовий. Хто тоді був разом з Росією? Але подивіться, скільки країн утрималося. Причому Китай, Індія, Бразилія, Південна Африка. І тут, очевидно, тобто ми можемо говорити, ну, все одно це зіграло на користь України. Але дуже багато країн утрималося. Ми, правда, якби природа цієї підтримки, вона є утримання, вона є різна. Китай чому утримувався? Зрозуміло чому. Тому що найбільше від цього конфлікту виграє Китай. Тому що Захід приймає санкції проти Росії, Росія послаблена, вона починає поворот до Китаю, виступає в ролі молодшого партнера. Китайці можуть отримувати на своїх умовах за зниженими цінами російський газ, зброї і так далі. Тобто Китай насправді виграє дуже від цього. А от якщо говорити, наприклад, про Казахстан, то ми можемо уявити,
або Індія, який там був страшний тиск з боку Росії? На Казахстан, хто тут у нас ще є? Або бачите, от Таджикистан і Киргизія, що вони зробили? Вони просто не голосували. Це на користь Росії чи на користь України? України, тому що там тиск був, ну, Таджикистан і Киргизстан. Тобто там Росія, ну, вони тоді зробили вигляд, взяли, вийшли з залу, так? Тобто вони не голосували. Тобто, але це навіть говорить про те, наскільки якби складно забезпечити підтримку. А от зовсім недавно була прийнята в третьому комітеті ОУН резолюція по правах людини в Криму. І це є наша велика перемога, хоча навіть з нашого боку говорять про те, що ну, от зменшилась кількість країн, які підтримують. Результати голосування такі. В третьому комітеті ООН резолюція про права людини в Криму, і там все сказано. Там сказано, що це агресія Росії, що це анексована територія, що людей з Криму не можна призивати в російську армію. Значить, проголосувала за 73, проти вже 23, і утрималася 76. Тобто 73 за, 76 утрималася, так? І от у нас деякі, знаєте, такі радикали, патріоти, вони кажуть, о, це українська демократія програла. Насправді це величезна перемога. Чому? Тому що в цій резолюції вжита мова така, якої не було тут. Ще раз, тут навіть згадки не було про Росію. А тут було поставлено питання Руба. Насправді це перемога. Але, на жаль, дуже багато країн, особливо третього світу, вони це не підтримували. Це зрозуміло чому. Тому що значна частина країн третього світу, вони є недемократичними. Так, які права людини? Так? При слові права людини той же Казахстан шарахається. Правда? Або там яка-небудь там Малаві і щось таке. Так? Всі арабські країни, мусульманські, ну вони, по ідеї, мали б кримських татар підтримати. А вони всі або утрималися, або не голосували. Так, знову ж таки, чому? Тому що більшість з них не є демократичними країнами, і тому вони не хочуть підтримувати цю резолюцію про права людини. Тому в цілому це дуже важлива перемога української дипломатії, але боротьба не завершена, тому що це прийняв комітет. А от в грудні якраз має бути голосування на Генеральній асамблеї ООН, і це вже буде більш високий рівень, ну і тут бажано зберегти цю пропорцію, хоча тут важливий результат, чесно скажу. Так? Уже неважливо, скільки там утримається, головне, щоб більшість проголосувала. В позитивному плані, я думаю, ми можемо говорити про те, що і Євромайдан, і війна, агресія Росії, попри всі проблеми і все горе, яке принесено на українську землю агресію Путіна, але воно сприяло і зростанню патріотизму українців, і усвідомленню, хто ми є. Тому що дуже важливо, я думаю, що це почалося з Євромайдана, навіть не з Євромайдана, це почалося набагато раніше, з 91-го року, але і Майдан-1, і Майдан-2, вони дуже сприяли тому, що українці демонстрували, що вони є політична нація, тобто, що нас не розколюють етнічність, мова, конфесія і так далі. Я думаю, дуже показово, що виявилися на Євромайдані терміни «жидобандерівець» і «кацапобандерівець». Так, ви знаєте про ці терміни. Тобто, я думаю, що це дуже показово, що це з'явилося, тому що може показати мені про цю людину сказати зараз. Це я зустрів цю людину в правому секторі в Пісках. Значить, правий сектор. У нього позивний, ну ви знаєте, що на фронті звертаються по позивним, у нього позивний Мойсей. І коли я спитав, а чому Мойсей? Він каже, ну, по-перше, тому що я єврей, а по-друге, тому що я проповідник. Він не ортодоксальний проповідник, так? Не ортодоксальний іудеїзм, а реформований. Так?
І це дуже показово, що ця людина, вона пішла в правий сектор, про який Путін розповідає, що це найбільші українські страшні націоналісти. От він там, російськомовний єврей, який воює в правому секторі. І ми маємо з вами розуміти, що ця війна, насправді, вона до чого призвела? Вона показала, що ці мовні наші суперечки, які раніше обігрувалися політики, зараз вони відходять. Тому що якби, для нас зараз якби, критерій не те, якою ти мовою говориш, ну хоча б, очевидно, краще, якщо українською, от, але що ти робиш для фронту? І українська армія, ну половина української армії на фронті говорить російською мовою. Так? І добровольчі батальйони, в тому числі цей націоналістичний Азов, в тому числі правий сектор, ну там купа людей, які російська мова. Так? І хлопці кричать, значить, слава Україні! І ми воюємо за український Донбас, а вони говорять це російською мовою. Тому це дозволило зняти оці певні суперечності, і воно призвело до більшого єднання українців. Ну, у мене, на жаль, нема слайду, але, в принципі, я от покажу вам. Зараз це результат. Ну, от нижній графік, от, думаю, буде видно, червона лінія. Чи ви пишаєтеся тим, що ви українець? Бачите? І зростає. Тобто є це зростання, воно дало дуже суттєвий результат. Як би ви проголосували за незалежність України зараз, якби референдум був зараз? І показує, ну, приблизно ті самі результати, які були і на референдумі 91-го року. Тобто коли все-таки була ейфорія. Так, провал був, коли був Янукович, тоді кількість українців на потенційному референдумі за незалежність, вона знижувалася. Зараз це все відновилося. Ну і ще дуже цікавий показник, коли людей запитують, хто ви насамперед. І от кажуть, громадяни України, так, або, скажімо, мешканець певного регіону, тобто так звана локальна ідентичність, або ви там етнічний українець, або ви там совок, да, ще вважаєте себе, що ви, значить, з Радянського Союзу. І знову ж таки, зараз от є червона лінія, вона показує, що ти кажеш, що ми громадяни України, вона зросла. А синя лінія, тобто тих, хто каже, що ми в першу чергу там кияни, луганчани, черкащани і так далі, вона зменшується. Тобто це дуже важливий показник, що люди починають мислити загальноукраїнськими категоріями. І вперше на Донбасі, ну, опитування ми проводили на підконтрольній частині України, от, кількість тих, хто каже, що ми громадяни України, переважає 63%, каже, що ми громадяни України. Це фантастично, щоб на Донбасі так казали. Я навіть боюся вірити, так, що це, що може там якась помилка була в опитуванні. Ну, насправді, в чому проблема опитувань на Донбасі? Що там величезна кількість людей, які не хочуть здавати відповідь. А ми розуміємо, що якщо вони не хочуть здавати відповідь, ну то можливо вони думають не так, як думаємо ми. Вони бояться. Так? Але контролі, чиєї контролі? Українські. Під українські. Ні, тому що ні, там ми не можемо проводити. Колись, до речі, Київський інститут соціології проводив навіть опитування на окупованій території, але зараз вони не можуть там проводити. А я маю на увазі тих навіть на підконтрольній Україні дуже високий відсоток тих, хто не хоче. Ну це відповідає цій точці зору, що нам все одно, аби не стріляли. Розумієте? Тобто насправді оці зміни в українській ідентичності, вони колосальні. І ми не маємо, і для мене це просто дивовижно, бо ситуація дуже важка економічна. Влада, на жаль, не дуже відповідає нашим очікуванням. Російська пропаганда працює на повну, а люди дають дуже позитивні відповіді. І
дуже показово це видно на результатах зовнішньополітичних орієнтацій. Значить, це опитування, які проводить провів Київський інститут соціології. Так, значить, що б ви вважаєте, Україні треба обрати? Тобто синє – це приєднання до Європейського Союзу, червоне – це приєднання до Митного Союзу, і жовте – це ні туди, ні сюди. Значить, як ви бачите, 2013 рік приблизно співвідношення було однаково. Так? Половина українців туди хочуть, а половина сюди. Інше опитування давали дещо іншу картину, що більше все-таки хотіло в Європейський Союз, але в Митний Союз достатньо був привабливим для великої частини українців. Тобто це правда. Більше того, тоді була парадоксальна ситуація. Якщо б референдум був сьогодні, чи проголосували б ви за Європейський Союз? 50% відповідає – проголосували. А якби був референдум за приєднання до Союзу Росії і Білорусі, проголосували б ви? 50% – проголосували. Так? Тобто люди не розуміли, що це неможливо, що це не поєднано, бути одночасно і там, і там. Але після Євромайдану і після російської агресії ми побачили, що надзвичайно важливо, що цей вектор тих, хто за Митний Союз, він упав, просто обвалився. Тим не менше, ви бачите, що тут 13% людей, які туди ще хочуть, а на півдні і на сході це буде навіть більше. Але цей вектор обвалився, зросла кількість тих, хто каже, та ні туди, ні сюди. Але Європейський Союз, знову ж таки, зростає, така певна ейфорія, потім трошки впав. Тобто по Європейському Союзу, очевидно, будуть коливання. Ну і це теж зрозуміло, тому що коли був Євромайдан, у нас у всіх були такі романтичні сподівання, що зараз швидка асоціація, безвізовий режим, що будуть плоди реальні. А зараз економічна ситуація погана. Російська пропаганда каже, а ми вас попереджали, що буде погана ситуація. А тут ще Голландія щось там крутить, значить, з цією угодою. А тут ще з безвізовим режимом затягується. Тобто, насправді, очевидно, що у людей буде цей підхід коливатися до Європейського Союзу. Тому я думаю, що такі коливання, вони насправді є нормальними, і це все одно висока цифра. Для нинішньої ситуації це висока цифра. Хоча розчарування можуть бути. Особливо, я думаю, те, що тягнеться з безвізовим режимом. Ну, знаєте, не пощастило тут Україні. Ми знову опинилися не в тому місці і не в той час. От тоді, коли голландці прийняли це рішення про консультативний референдум з цим міграційною кризою, хоча для нас це теж наука, що ніколи не можна відкладати на останній час. А в останній день парламент збереться і все прийме. А час іде. Ситуація стає якоюсь несприятливою. Найбільш, звичайно, драматичні зміни, вони відбулися вставлені до НАТО. Тобто ви знаєте, що це синє. Тобто, що в Україні прихильники НАТО, вони завжди були в меншості. От я прихильник НАТО, я завжди був в меншості. А в більшості були хто? Ті, хто казали, що ми позаблокові, або навіть ті, хто хотів червона лінія воєнного союзу з Росією. Тому особливо позаблоковий статус, та жовта лінія. Тому от коли Янукович у 2010 році проштовхнув закон про позаблоковий статус України, насправді громадська думка це сприйняла нормально. Це ми, експерти, кричали, ну що ж ти робиш? Такого ні Кучма не робив, ні Кравчук не робили. Він це зробив. Але це спиралося на думку. Тобто більшість українців казала, да нам не треба ні туди, ні сюди. Але те, що відбулося з російською агресією, очевидно, що воно повністю змінило динаміку. Знову ж таки, ви бачите, наскільки підтримка НАТО зросла. І, що цікаво, значить, це є розподіл уже по регіону. Так? Синя – це прихильники НАТО, жовті – це
прихильники позаблокового статусу. Ну, з Заходом із Галичиною зрозуміло, з киянами теж зрозуміло. На півдні все-таки більшість за позаблоковий статус, але ви подивіться, як зросла ця кількість. Да? Було скільки? Зовсім трохи зросла. На сході теж хороші показники, правда? Майже 30%. І навіть на Донбасі. Я думаю, що може вони там погано взагалі розуміють, що це таке, але ну, знаєте, для людей це так абстрактно часто. Але зміни дуже серйозні, і особливо, що вони йдуть на регіональному рівні. Тобто, коли ми говоримо про схід і південь, то тут є якби подвійна тенденція. З одного боку, колосально зросла частка прихильників НАТО, але з іншого боку, все одно вони там в меншості. Так? Тому постає питання, якщо ми проводимо якийсь референдум по НАТО, то все-таки буде поляризація країни, певно. Ну, взагалі, якщо подивитися, яка буде, якщо ми проводимо референдум по НАТО, ну ясно, що так, починаючи з 2008-го ми б його програли, а зараз ми б його виграли, як кажуть, тут ленд-слайд. Тобто ось, з тих, хто прийшов, більше 70 проголосувало б за вступ до НАТО. Однак, тут є проблема. Проблема, про яку я сказав, що все-таки є серйозні регіональні відмінності. І другий момент, що зараз ну, там, більше 20% чи 30% кажуть, да ми не підемо на цей референдум. І таких людей особливо багато на сході, на півдні. Вони кажуть, якщо такий референдум, ми на нього не підемо. Якщо офіційно запускається така кампанія, то очевидно, що буде відбуватися мобілізація як прихильників, так і супротивників НАТО. Тобто ці цифри, скоріше за все, розрив між ними буде зменшуватися. Так? Тому зміни колосальні, але наскільки це практично можна буде втілити. Зараз сказати важко, абсолютно очевидно, що Порошенко не хоче проводити зараз цей референдум. І аргументація, по-перше, що це все-таки напруга в країні буде певна, мобілізуються супротивники Росії, кине сюди колосальні гроші, все телебачення буде забито. Ну і крім того, наші західні партнери, вони ж не хочуть насправді, та? Вони не хочуть, щоб це з Росії якось ускладнювалися стосунки. Тому грузини давно провели такий референдум у 2009 році, якщо я не помиляюся. Там грузини проголосували за, ну і результатів все одно нема. Та? Тому що Захід не готовий зараз до розширення НАТО із включенням Грузії і України. Тому я думаю, що зараз ми можемо говорити про інше, про те, що Україна має використовувати ці можливості, які є, а у нас достатньо багато зараз програм співробітництва із НАТО, є так звані річні національні програми, в яких можна насправді багато чого робити. І це є шлях для зміни наших Збройних сил. Тим більше, що, знову ж таки, очевидно, що ніяке НАТО не буде посилати своїх солдат в Україну. Значить, зараз нам що потрібно? Нам потрібна навіть не стільки зброя, скільки потрібно, щоб була здійснена реформа українських Збройних сил. Армія змінилася все-таки. Так? Тобто, порівняно з тим, що було в 2014 році, це небо і земля. От. Ну, але, на жаль, тут ще теж дуже багато роботи, яку треба зробити. Ну, може, я ще скажу просто кілька слів про декомунізацію. Ми багато в Україні спочатку був період, коли це особливо не вип'ячувалося, хоча при Кучмі певні спроби робилися. Так? І Кучма, ну, як своєю мультивекторністю, але він дещо, так би мовити, зробив
правильному напрямку. Хоча багато чого, значить, були коливання і туди, і сюди. Ющенко, на жаль, тільки говорив, так, і насправді, я думаю, що він тоді зашкодив прийняттям своїх указів про оголошення Бандери і Шухевича героями України. Я думаю, що ці люди не потребували укази Ющенка для цього. Тобто це тільки ускладнило тоді політичну ситуацію і підготувало на тлі економічного провалу можливості для Януковича повернутися до влади. Що відбулося зараз в ході Євромайдану? Пішов оцей от спонтанний процес знизу, так званий лінінапад. Тобто воно стало абсолютно природним, що треба ці пам'ятники руйнувати і треба змінювати всю топоніміку. І, в принципі, правильні, це було, влада це зрозуміла, причому влада як на рівні президента, так і на рівні парламенту. І були прийняті правильні речі, які, до речі, трошки зіпсували наші стосунки з поляками. Так, тому що там навіть символічно співпало Комаровські виступи в українському парламенті, пішов, а парламент засідаючи прийняв закон, де були речі ПОУН і ПОУПА, які поляків не дуже влаштовували, і кажуть, що це якраз стало однією з причин, чому Комаровський програв, ну сказати важко. Але я думаю, в принципі, що тобто, процес цей пішов, і я вважаю, що він пішов достатньо якби плавно. Тобто, знову ж таки, це не викликає зараз тої напруги, яка була раніше. Але напруга буде, якщо оці символічні зміни, вони не будуть підкріплюватися реальними змінами в країні. Оце найголовніше, звичайно. Тобто, ми насправді маємо розуміти, що війну ми будемо вигравати не на Донбасі, а війну ми будемо вигравати всередині самої країни. Ну, а всім своїм друзям, які кажуть, ну така ситуація, ми не знаємо, що робити. Я кажу, знаєте, є багато можливостей для того, щоб робити. Ви можете допомагати військовим, ви можете допомагати тим, хто повернувся з війни і якому потрібна адаптація. Ви можете робити на місцевому рівні. Тобто можливості для допомоги є дуже багато, і головне не опускати руки. Так? Тому що, як тут казали в діаспорі, що Христос воскрес, воскресної України. Правда, так? Так воно і сталося. Да? Або, як євреї кажуть, пережили фараони і це переживемо. Так? Тому я думаю, що головне не опускати руку. Ситуація не буде проста, я думаю. І буде дуже багато негативу йти з України. Ми маємо розуміти, що це неминуче в умовах, коли є демократія, плюралізм. Всі можуть вийти на будь-який канал, в тому числі і на президентський канал, і критикувати і президента, і прем'єра. І нічого не буде. Нічого не буде. От, тому дуже багато спрощеного уявлення. Знаєте, зрада або перемога. Складніша ситуація, набагато. Тобто багато речей не можна оцінити в цій категорії. Ще раз, цей процес, він буде такий зігзагоподібний. От, тому не треба опускати руки, ми переможемо. Обов'язково. Дякую вам за увагу. Це важке питання насправді, так? І я думаю, з одного боку, це було нав'язано нам, нашими західними партнерами. Так? Бо логіка, ну ви живете тут в Канаді, ви розумієте, логіка Заходу, вона така, якщо є конфлікт і є дві сторони, так? То в чомусь одна сторона не права, в чомусь інша сторона не права. Вони дуже часто просто не розуміють, що це не є громадянський конфлікт в Україні, так? А що це агресія Росії проти України. І тому вони підходять до цього конфлікту, виходячи з свого розуміння, як ці конфлікти треба залагоджувати. А залагоджувати їх треба як? Через вибори. Логіка Порошенка тут, вона наступна. Він вважає, що якщо говорити про Мінськ, то можна буде, і якщо провести вибори, а потім на цій базі вивести російські війська,
то тоді, коли ми отримаємо цих людей обраними, хай вони будуть навіть погані, але український контроль буде за кордоном. І ці люди, вони не вміють керувати, вони не знають, як розподіляти ресурси. І в них нема ресурсів. У Донбасу нема ресурсів. Він не годує Україну, а тим більше зруйнований. А якщо нема ресурсів, вони мусять до кого звертатися? До Києва. І брат під козирьок. Так? Тобто у нього розрахунок такий, що тоді вдасться якби вплинути і тихою сапою позголовно перекрити кордон. В його розумінні. Так? Але ну, я трохи більш скептичний тут, тому що я думаю, що КГБістів тут не переграти. Так? Тобто Путін не буде просто так виводити війська, віддавати контроль. І я думаю, що зараз все більше політиків це розуміють, і Порошенко розуміє. Тому Україна тягнеться, тому Україна каже, ну вибори, да, давайте, тільки давайте, щоб там було раз, два, три, чотири, п'ять, і такий список, що ясно, що нічого не буде. Так? Тобто ми посилаємося на цей пункт в мінських домовленостях, що вибори мають бути за стандартами ОБСЄ і за українським законом. Так? Тобто теоретично ми можемо написати закон про вибори, можемо написати там стільки пунктів, що воно реально зробить ці вибори неможливими. Але це дипломатична гра. Розумієте? Але коли про це говорять, а давайте проведемо вибори, коли про це говорять західні політики, там Штайнмайєр або ЕРО, ну я не знаю, що я з ними зробив. Ну як можна говорити о окупованій території, які ви, ви-то, хлопці, маєте розуміти щось? Ну, їм треба з Росією залагодити справи. Ви правильно говорите абсолютно, тому що і це українська сторона ставить питання. Значить, що перше, що голосувати мають ці люди, які тут проживали до 2014 року. Ну, цього за... Оскільки було, я не можу сказати зараз. Ну, це легко подивитися статистику, але виїхало дуже багато, і мають голосувати ці, хто перше проживали на цій території, обов'язково мають голосувати переміщені особи, а більшість виїхала в Україну. Вони мають право голосувати. Тому насправді, як це зробити практично, я думаю, що цього ніхто не розуміє. Ну, може, і слава Богу. Що ніхто не розуміє, так? Щоб ці вибори зараз. Тобто ці вибори зараз треба тягнути, тягнути, тягнути. Ну це мій підхід, так? Що треба тягнутися. Стосовно демографічних змін, я думаю, що в Донбасі все-таки настільки зруйноване зараз життя, що навряд чи хтось з Росії туди переїжджає. А от в Криму, отут Росія робить да, те, що ви говорите. Та, звичайно, воно робить все для того, щоб змінити демографічну структуру. А у міських? Так, да, якщо говорити точно, то це підписав второй президент України Леонід Кучма, да, який офіційно є. І то коли я говорив про те, що Кучма це добре, що він там бере участь, це хитра дипломатична гра. Тому що український дипломат, він не може сісти і вести переговори з якимось там невідомим ким, правда? А тут сидить значить, людина, яка з одного боку може підписати второй президент України, але з іншого боку він не є членом якоїсь формальної структури. Але ви праві, цей пункт, він є поганим, він є просто поганим для України. Тому українська сторона зараз вона говорить про інше. Тому що коли українська сторона каже, що давайте контроль над кордоном, потім вибори, то нам, наші союзнички західні, вони кажуть, що ні, дивіться, тут написано так. Але тоді українська сторона зараз каже, добре, давайте не український контроль, давайте міжнародний. Давайте зробимо міжнародний контроль над кордоном, і тоді ми можемо говорити про вибори. І тут, якби, цю логіку, в принципі, вона зрозуміла західним партнерам. Цю логіку. Що давайте говорити, добре, хай не український, хай міжнародний контроль. Але, пане Романе, за великим рахунком, я думаю, що все-таки, взагалі, все це майбутнє того, що буде відбуватися на переговорах,
воно буде, звичайно, визначатися не юридичними, правовими і іншими дискусіями, воно буде визначатися реальним співвідношенням сил. Яку позицію займе Трамп? Чи переможе пані Меркель? Да, будемо бажати їй успіху, навіть якщо тут серед українців є соціал-демократи, да, будемо бажати перемогу пані Меркель. А, ну, Франції, на жаль, ситуація, що один, що другий, а другий ще гірше. Да? От, тому от які проблеми будуть. Да? Тому в Італії невідомо, що буде, але да. Тому ну, насправді да, ми бачимо, що процеси дуже швидко якби, змінюються. От, в вересні здавалося все погано. Потім в жовтні раптом ці резолюції асамблеї вже зрозуміло, що санкції будуть. О, супер, класно. Тут бабах Трамп. Знову невідомо, що буде. Да? Тобто ситуація насправді дуже така. Нам свої робити. Дивіться, ну добре, що ви задали це питання, бо я, власне, сам хотів уточнити, сказати, коли я сказав, що зараз якби мовні проблеми, вони і раніше не були там десь насправді важливими, але зараз вони взагалі якби відійшли. Але при цьому зростає престиж української мови. Так? Тобто люди, от я говорив про цих самих російськомовних солдатів, так? Вони намагаються говорити українською мовою. Вони кажуть, скажіть, спілкуйте з нами українською мовою. Розумієте? Тобто, ну, якби цей процес іде. Цей процес, тобто престиж української мови зростає. Природньо, але скажімо. Природньо і пов'язаний з Майданом, і пов'язаний з війною. А чи є? Дивіться, тут я наведу один приклад. В місті Краматорськ Океан Ельзи з Вакарчуком дали концерт. Значить, було 50 тисяч чоловік і з окупованого Донецька приїхали. Розумієте? Тобто, ось вам приклад. Ну, якби того, що дає результат. Да? Тобто такі є речі. Бо просто, ну, знову ж таки, тобто мають бути цікаві речі української мови, має бути політика, розумієте? Ну, все-таки ставлення в суспільстві до цього змінилося. Тому я тут бачу позитивні речі. Проблема в чому? Проблема в тому, що ці зміни, які йдуть, українізація, декомунізація, що там ще, значить, надаїзація, так? Да? Щоб воно все підкріплювалося, щоб люди бачили практичні зміни. Так? Бо зараз цього ну, не дуже багато, чесно кажучи. Да, ну, є поліція, там, ну, і такі місці податки зняли, легше стало там реєструвати бізнес. Ну, все це достатньо повільні речі. Бо інакше буде розрив, який відбувся за Ющенка. Так? Коли Ющенка завалив все на світі, а потім сказав, о, а тепер ми будемо в НАТО вступати. Так там підтримка була 5%. Розумієте? Тому, ще раз, я думаю, що той процес, який йде зараз, він природній. І це дуже добре. Я просто по собі поясню. От знаєте, раніше, от, наприклад, там ти кудись там приїжджаєш, або спілкуєшся з кимось, тобі відповідають російською мовою. Ти хочеш сказати, а може б ти українською зі мною говорив? А зараз я думаю, може ця людина мені допомагає, а може вона там воювала. Може... Тобто, це складні речі. Я думаю, що все-таки цей процес зараз він іде, я думаю, що він іде достатньо природно. Да? Головне, щоб влада дала результат в інших сферах. Вони будуть ключовими. Так? Щоб влада показала, що зміни відбуваються, щоб люди це відчули. Ну, це мій підхід. Те саме, значить, національна пам'ять. Так? Тобто зараз Інститут національної пам'яті, вони проводять велику роботу. Перейменування вулиць. Так? Зникають ці комуністичні, називаються новими іменами, деяких я не знаю, історик. Да, мені треба лізти в Вікіпедію, перечитувати, хто це, що це за діяч був. А люди на вулиці, іноді там, чи їдеш там, в трамвай, вони кажуть, о, там, перейменували, а воно нам треба, а що нам від того? Да? От якби, значить, а тут ще більше платити за енергію і за опалення. Розумієте? Тобто, з одного боку, цей процес іде, і це дуже добре, але він має супроводжуватися іншими змінами також. Розумієте, проблема цього мінського процесу, насправді, вона полягає в тому, що ми не знаємо, що там відбувається.
І, наприклад, ми можемо розуміти, що очевидно, чому пішов без смерті. Да? Що, мабуть, якісь речі, з якими він не згоден. Так? А він є державник, він розуміє, що треба діяти якось інакше. Тобто він зайняв позицію, що ні, я просто з цього виходжу. Чому Кучма це сказав, я не знаю. Я не виключаю, що це може бути дипломатична гра. Може, це узгоджено було з Порошенком. Да? І він сказав, що ну, а ми не бачимо тут результатів, хлопці. Ми не бачимо результатів, давайте будемо розходитися тоді. Стосовно Кучми, я ще раз кажу, участь Кучми, участь Марчука, я оцінюю позитивно. Так? Тому що, ще раз, це люди, які, розумієте, скажімо, на переговорчому процесі, вони, їх не можна звинуватити, сказати, що це українські націоналісти. Так? От. Ну, правда, Кучмі за цю його книжку «Україна і Росія» можна дати премію Ленінську, Сталінську, імені Шевченка, не знаю. Ну, я вважаю, що коли я подивився ту книжку, де він російською мовою пояснював росіянам, чому Україна не Росія, ну йому написали, ясно, що написали, але... От, тому це таке було рішення Порошенка, я думаю, що воно не є найгірше. Набагато суперечливішим, звичайно, є участь Медведчука. Да? Участь Медведчука, але ми маємо розуміти, що він діє саме в групі по обміну полоненим. Що це канал безпосереднього зв'язку з Путіним, тому що ніякі обміни без Путіна не робляться. Значить, позиція Порошенка тут полягає в тому, що можна говорити з чортом, з дияволом, вирішувати питання. Так? Єдине, що, і це можна зрозуміти, єдине, що я б не давав якісь, я б не включав офіційно там Медведчука в статус делегації, тому що це викликає супротив самій Україні. Так? В самій Україні якби люди не розуміють цього. Ну, приїде до вас Порошенко, запитає. Це дуже важливе питання насправді. Значить, насправді в Україні дійсно є така точка зору, причому її висловлюють деякі відомі люди, які кажуть, що ну і Бог з ним. Да? Тобто ми не контролюємо цю територію. Забрати тих людей сюди. А як їх забрати? Ті, хто там живуть і хочуть бути з Україною, забрати. А як забрати? Дуже багато випадків, коли там старенькі батьки або інваліди, і люди не переїжджають, бо вони знають, що їхні батьки їх не можна перевезти. Я знаю одну пару, значить, вона працює в Луганська держадміністрація на території Сєвєродонецька, там наша. А її чоловік продовжує жити в Луганську із хворим батьком. І він періодично до неї приїжджає там, на вікенд. Да, і отак от існує ця сім'я. Тобто ми не можемо фізично, ми не зможемо перевезти цих всіх людей. Частина людей не кине цього. А як Фінляндія зробила? Фінляндія зробила, тому що ну, це була інша інший час, так? Трошки. Так? І очевидно, що там просто фіни не захотіли під Сталіним опинитися. Розумієте, перевезти всіх цих людей ми просто не зможемо фізично. Ми маємо проблеми навіть з тим, щоб забезпечити тих, хто переїхав, да, забезпечити їх нормальними умовами для роботи. Тому, знову ж таки, є точка зору, я її дотримуюся, вона полягає в тому, що зараз ми не маємо можливості повернути це військовим шляхом. Насправді Путін не дасть нам на наших умовах реінтегрувати цю територію. І тому, що ми маємо зробити, не виходячи з Мінського процесу, бо ми не можемо це зробити. Тобто можна, щоб він завалився, але щоб Україну не звинуватили в тому. Винна має бути та сторона. Тому те, що українські керівники весь час кажуть, що Мінськ, немає альтернативи Мінську, це правильно, дипломатично. Але при цьому реально ми маємо сконцентруватися на тому, щоб визнати, що ми ту територію на даний момент контролювати не можемо. Поставити, ну так, ну стіну не поставиш, але ось укріплення, так, і тримати це, і робити реформу всередині країни. Інша річ, що Путін нам цього не дасть, так? Тобто, що він буде постійно це обстрілювати, і щоб вмирали там наші хлопці від тих обстрілів, так? А по мірі, от дивіться, от зараз вирішується питання санкцій, так кожного разу, коли приймається рішення про продовження санкцій, та сторона стріляє, а з нашого боку не стріляє. Чому? Щоб
ці ВСЄ, щоб вони бачили, звідки стріляють, щоб ми могли сказати, та сторона стріляє, санкції треба продовжувати. Добре, і це вже далі. Я теж завжди кажу це в розмовах з західними експертами. Я кажу, що Росія не виконує мінських умов. Про що розмова? Зараз українська сторона офіційно підняла питання по Дебальцево, включити Дебальцево в список демілітаризованих зон. Щоб не під український контроль, а хоча б, щоб це була демілітаризована зона. Чи вдасться це зробити зараз? Не знаю, бо насправді всі ці розмови, дорожня карта, розводимо там, розводимо сям, воно реально все буксує. Знову ж таки, це отакий от процес, де ми кажемо, що да, ми хочемо робити. Стосовно того, можна відповідати чи не можна відповідати. Значить, ситуація різна в різний час і на різних ділянках. Розумієте? От я був в промзоні Авдіївка, да? Тобто це найбільш гаряча зараз зона. Наші там не просто відстрілюються, а коли треба і роблять те, що треба. Розумієте? Тобто, да, тобто там, бо це гаряча територія, гаряча зона. І там абсолютно все можна робити, давати відсіч, виявляти ініціативу і так далі. Там не будуть, не буде, значить, командир взвода телефонувати і питати, можна мені, значить, стрільнути чи ні. Виведе там гранатомет, значить, ударить, потім заховається. Потім буде відповідь. Розумієте? Тобто там це можна робити. На інших ділянках воно знову ж таки все це по-різному. Значить, ну це частина дипломатичної гри. Я вам скажу таке, що коли ти сидиш в Києві і слухаєш, да, що говорять, ситуація виглядає набагато гірше насправді. Чому? Тому що у нас як повідомляють про це? Противник обстріляв нас там, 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 там. Була застосована заборонена зброя, така, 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 така. І ще в кінці, не дай Боже, поранені і вбитці. І десь там в кінці йде проходить, що ну, наші дали відповідь. І ти сидиш і думаєш, ну от нас обстрілюють, а ми, значить, сидимо і нічого не робимо. І коли я опинився в промзоні Авдіївки, ну повірте, у мене був настрій абсолютно, абсолютно інший. Тому що якби все нормально йде. Чому наша влада про це і військові не повідомляють? Я теж ставлю ці питання, мені пояснюють, а тому що є дипломація. Да, а тому що там є ОБСЄ. Що ОБСЄ не треба бачити, коли нашу дають відповідь. Да? От. Ну, я читав сводку, де було написано, щоб одні бойовики обстріляли інших бойовиків. Я був там і я бачив, хто в кого стріляв. Щоб вам було зрозуміло, так? Ну, знову ж таки, це гібридна війна, гібридна інформація і так далі. Тобто, я проте теж не розумію деяких речей. Я б казав, так, що ми на своїй території, ми даємо відповідь. От. Але от так дипломатично хочуть зі... Порошенко обережний дуже, його стиль дуже обережний. Очевидно, що це не завжди на нас спрацьовує, а іноді спрацьовує. Ну, якщо уявити, наприклад, що за 5 років ми повернемо собі Донбас, а за 10 років Крим, я думаю, що Порошенка оголосить історики героям. Да? А якщо ні, да? А якщо все завалиться, ну тоді напишемо про нього значить, інакше.